Краків, Гданськ, Прага, Неаполь. На полотна художника Анатолія Меньківа – двері середньовічних будинків, храмів європейських міст. У кожній кімнаті будинку музею Дмитра Яворницького розмістили по кілька робіт. Картини створені в особливій авторській техніці. Плями є, там маски, там якісь потеки, там, і воно, якби там то є, то немає його. Вона якби в просторі розтворюється, і в часі воно розтворюється, і немає там, і в той же час вона є. Художник розповів, ідея створити проєкт життя 13 дверей виникла під час подорожей містами Польщі та Італії. За кожним із них особливе життя, стверджує автор. Двері зачинені, але для уяви є підказка – звуковий супровід. Увімкнути його можна за допомогою QR-коду. Так за дверима італійського храму лунає орган. А ці двері будинку можна побачити в одному з італійських двориків. Поруч відпочивали люди, розповідає дружина художника Олена Барановська. Подружжя вразив спів дівчинки. Гуляли в цьому районі. Мені дуже сподобалось, що як вона співає і як тут так гармонічно все виглядає. Такий дуже сильний голос, і вона дуже маленька, тобто їй десь, напевно, ручків 13. Світлана Данович каже, виставка їй дуже подобається. Відвідувачка вже бачила картини на інших локаціях, однак завітала оглянути експозицію ще раз і не пошкодувала. Мені дуже подобається, як роботи вписуються саме в цей інтер'єр. Вони якось за кольором, за настроєм. Такі якісь, ну просто і додають інтер'єру якогось такого шарму, і самі сприймаються вже трошки інакше. А от дніпрянка Олена Вандюк відвідала виставку вперше. Мені здалося, що якесь, ну як просвітлення, що ли, підйом якийсь духовний. Мені сподобалась ідея авторам, крім того, що просто намалювати які оці портали архітектурні з цими дверима. Сама ідея. Плюс це включення звуків життя. Виставка – сміливий творчий експеримент, зауважують фахівці. Відвідувачі додають – напрочуд вдалий. В цьому будинку багато дверей, і всі вони ведуть до інтер'єрів, в яких відбувалося життя Дмитра Івановича Яворницького та його родини. І сам Дмитро Іванович і його дружина Серафіма Дмитрівна теж по життю багато подорожували. І, ну, на нашу думку, могли бачити багато з цих дверей. Кожна з цих дверей – це двері в європейський культурний простір, це двері бароко-ренесансу. От, і в будинку Яворницького в цілому це портал в історію. Експозицію виставки «Життя 13 дверей» можна оглянути до 12 травня. Каріна Зейналова, Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».